Так звучить карбонова бандура. А так бандура з дерева. Дерево, воно трошки м'якший має звук і тепліший в якійсь мірі. От, карбон, він гучніший і такий трошки, може, холодніший, трошки більше сталі в ньому. Дмитро Губ'як каже, карбонова бандура стійкіша до перепаду температур, тому налаштовувати її легше. В концертному залі починаєш строїти інструмент, інструмент холодний. Поки настроїв серединку, пішов на верхній регістр, середина вже знову розстроїлась. Треба починати все заново. І ніякої гарантії немає, як інструмент поведе себе під час концерту, наприклад, коли на нього світять софіти, які дуже розігрівають також інструмент. Саме тому от ця ідея, вона тут втілена і вона працює. Інструмент справді краще, набагато краще тримає стрій. Ідея створення такої бандури виникла 5 років тому, каже Дмитро Губ'як. І мені пощастило знайти таких людей в Польщі завдяки допомозі свого давнього знайомого Марика Молєнди. І він знайшов для мене фірму. З Польщі був корпус готовий. От ми отримали корпус, а вже тут у Львові я дуже вдячний своєму другові, дуже доброму давньому другові і колезі. Це Віктор Рубай, такий відомий в Україні майстер, який займається струнами, регулюванням і так далі. І він вже зайнявся саме монтуванням цього механізму. Це процес дуже складний. Музикант розповідає, на карбоновій бандурі є лише одна дерев'яна деталь. В цьому інструменті немає жодного кусочка дерева, окрім підструнників, які ви бачите отут. Це дерев'яні підструнники. Вся решта виконана з композитних матеріалів, з карбону і інших матеріалів. Я думаю, що це, ну, воно кардинально не може сильно позначитись на триманні строю інструмента. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.